Вітаю! В ефірі програма «Жінки говорять про». Тема сьогоднішньої розмови – війна і жіноче здоров'я. Здоров'я жінки має значення для будь-якої нації, адже здоров'я жінки – це майбутнє нашого народу і нашої країни загалом. Право жінки на всебічне і повне обслуговування для підтримки сексуального та репродуктивного здоров'я задокументовано в міжнародних угодах про права людини. Воно гарантує право на життя, здоров'я і конфіденційність. Саме про це фахово та актуально ми поговоримо з гостею нашої студії пані Ольгою Палійчук, доктором медичних наук, директоркою медичного центру «Андромеда Плюс», лікаркою-гінекологом-онкологом. Вітаю вас, Олю. Вітаю, дякую за запрошення, дуже приємно. Тема досить актуальна. Нещодавно міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в інтерв'ю «Українській правді» зазначив, що люди, які зараз в Україні переживають наслідки війни, всі постарішали на 10-15 років. І я хочу процитувати, що за його словами, сьогодні найбільше летальних випадків в Україні стається через серцево-судинні хвороби, на другому місці – онкологічні захворювання, оскільки у людей немає можливості пройти ранній скринінг. Хотілося б від вас, як від фахівця, почути, а як черкащанки – зараз, чи не забуваються вони про ці обстеження, як сам процес діагностики та обстеження відбувається у нас нині в умовах війни? Я хочу просто сказати, що насправді проблема скринінгових обстежень виникла не зараз під час війни, а під час пандемії світової COVID-19. І через те, що жінки, не тільки жінки, але ми сьогодні будемо говорити про жінок, не робили вчасних скринінгових обстежень, не проходили цервікальний скринінг вчасно, ультразвукові дослідження, мамографічні дослідження. Є тенденція до збільшення злоякісних новоутворень у жінок, в тому числі репродуктивного віку. До війни, по прогнозам Всесвітньої організації охорони здоров'я, в 2022-2023 році через те, що саме скринінгові програми були знижені приблизно на половину, в 3-8 разів, наприклад, прогнозувався ріст захворюваності на рак шийки матки. А зараз під час війни ми розуміємо, що, на жаль, така статистика буде ще гірше через те, що фактично 10 мільйонів населення, в тому числі часто це жінки з дітьми, вони є вимушено переселеними особами, вони виїхали з зони бойових дій активних, з своїх постійних помешкань в центр України та на Західну Україну. Більше 6 мільйонів виїхали за кордон як біженці. Зараз, звичайно, велика частина повертається. Але все ж таки це дуже велика проблема. І якщо говорити про онкологічні захворювання, ну, як гінеколог-онколог, звичайно, я буду говорити про проблему, в тому числі, раку шийки матки, бо це захворювання, які можна легко діагностувати, вчасно проводити лікування ще на етапі допухлинного процесу, коли до злоякісного процесу, коли це просто дисплазія важких форм, передонкопатологія. Ми знаємо, що вона спричинена вірусом папілому людини. І саме завдяки таким нашим знанням і завдяки тому, що прогнозувалися погіршення статистики в Україні стосовно саме раку шийки матки, якраз в січні місяці і почався в Україні такий великий ротарійський проєкт за підтримки Rotary International, за підтримки USAID, агенції американської розвитку, який було розпочато в січні. І ми у вас в цій студії так само були, тому що січень місяць – це місяць збільшення обізнаності жінок про проблему раку шийки матки. І проєкт, який глобальний грант отримав завдяки благодійній організації Rotary International по програмі «Серця Європи», якраз для допомоги безпосередньо українським жінкам зберегти своє здоров'я, називається «Збережемо життя жінок для їх родин». Але готувалася велика інформаційна кампанія, в тому числі на центральних каналах наших, і вона повинна була стартувати після 25 лютого, після великого конгресу лікарів-гінекологів-онкологів, гінекологів-акушерів-гінекологів, який повинен був проводитися у Львові. Але ми знаємо, що почалася війна 24-го. Навіть напередодні війни вже серія заходів, які ми проводили в рамках цього проєкту разом з нашою співпрацюючою організацією Української асоціації цервікальної патології,
та кальпоскопії, які готували навчання для лікарів, тренінги. Частина з них навіть перед війною була перенесена в тому числі онлайн. 16-17 лютого я проводила такі тренінги в Дніпрі. 18 лютого ми проводили не в Харкові офлайн, а вже онлайн режимі. Планували 25-го конференцію, але сталася війна, і, власне, цю конференцію перенесли 23-го числа лютого в онлайн-режим. Ми її збиралися проводити в онлайні. Зараз цей проєкт був трансформований, він продовжується. Він продовжується не як освітній зараз, а більше як діагностичний, тому що діагностичний аспект проводиться саме у Львові та в Черкасах. І в січні місяці починалося обстеження жінок груп ризику. Одна з груп ризику – це жінки евакуйовані, які планувалися в обстеженні ще до війни. Але ми думали, що то жінки тільки сходу України і Криму, а зараз це фактично пів України. Я б хотіла зараз подивитися на сюжет, який ми знімали разом з вами. І сюжет досить доброчинний і покликаний також допомогти жінці з її станом здоров'я. Прошу режисерів ефіру пустити нам зараз цей матеріал. Зранку вилізли з підвалу, в чому були, сіли і поїхали з дітьми, не розуміючи взагалі, чи вийдемо. Алла переїхала в Черкаси із Чернігова. Місто в центрі України прийняло її гостинно, та виникли проблеми зі здоров'ям. Так і дізналася про благодійну акцію. Вона передбачає безкоштовне УЗД-обстеження та консультацію гінеколога. А ще тест на наявність генотипів вірусу папіломи людини, що важливо для запобігання раку шийки матки. Разом з рутою клубом Черкаси прийняли рішення, що ми будемо проводити, допомагати їм ще і проводячи безоплатні ультразвукові обстеження, консультативні послуги. І якраз от минулого тижня ми стартували. Були жінки із Рубіжного, з Краматорська, з Маріуполя. Отримала безкоштовну консультацію також Наталія. До Черкаси з чоловіком вона добиралася довго і виснажливо. Виїхали з Чернігова, маючи останні 20 літрів бензину. О 5 ранку спонтанно чоловік каже, чи помирати в муках без діалізу або бути розстріляним, коли будемо вириватися. І ми прийняли рішення спонтанно, ну, мабуть, за 10 хвилин знесли з 6-го поверху сумки, які були. І то ми ночували вже не у нас вдома, а у друга, який вирвався. Стрес та перебування у холодних укриттях негативно вплинули на здоров'я жінок, розповідає лікарка. Порушення менструального циклу, масталгія, тобто болючість молочних залоз, це запальні процеси, тому що жінки реально по місяцю сиділи в підвалах. І, звичайно, і без необхідних таких санітарно-гігієнічних умов. Щоб отримати безкоштовні послуги у медичному центрі «Андромеда», варто попередньо записатися, пред'явити паспорт та документи, що підтверджують проживання в областях, які охоплені бойовими діями. Кількість місць для отримання безоплатної допомоги обмежена. Нагадую, в ефірі програма «Жінки говорять про», і темою сьогоднішнього нашого випуску є тема жіночого здоров'я. Олю, ми бачили сюжет. Сюжет був знятий ще в березні місяці, і ви тоді прийняли яку кількість пацієнток і чи можна зараз скористатись цими послугами? Так, послугами можна скористатися. На сьогодні обстежено вже більше 250 жінок. Тому що це фактично два проекти, які проходять паралельно, тому що обстеження на вірус папілому людини методом самозабору продовжується в рамках глобального гранту, як в Черкаській області, так і в Львівській області. Там якраз проводить його і за керівництвом Володько Наталі Антонни, професор, доктор медичних наук, так само наша голова асоціації української кальпоскопії цервікальної патології. І ми, власне, всі експерти цієї асоціації, лікарі, в тому числі приймаємо участь і продовжуємо під час війни, приймаємо участь в освітніх проєктах для лікарів, тому що вже було декілька онлайнів під звуки сирен, під відключення, в тому числі деяких наших лекторів, але життя продовжується, треба рухати, лупати цю скалу.
От, тому що цей проект дуже важливий для аналітики, тому що це перше проводиться в Україні таке фактично первинний ВПЛ-скринінг на вірус папілом людини методом самозабору жінок з груп ризику. Звичайний проект, який підтримує Ротий клуб Черкаси, благодійно так само продовжується, тому що часто таким жінкам треба проведення звукового дослідження, якась консультація. Консультативні послуги надаються і лікарям-гінекологам, і сімейним лікарям, і лікарям-ендокринологам, онкохірургам, якщо є така необхідність, за результатами додаткових обстежень. Але ж, розумієте, саме головне, що жінка приходить в медичний центр, і вона заспокоюється, тому що вона... Я не хочу рекламувати приватну медицину, насправді. Це просто як благодійний проєкт. Я працюю в державній медицині, і так само ми допомагаємо жінкам, вимушеним переселенкам, які приїхали в нас, лікуються в онкодиспансері, також з багатьох областей України. Але жінки, які знаходяться часто в такому от стресі, особливо після бомбувань, їм не завжди приємно просто стояти в чергах і сидіти в коридорах, їм краще прийти своєю родиною, тому що записуються по 5, по 6, по 7 чоловік, по 8, як міні-ком'юніті. Приходять мама, донька, бабуся, дві сестри або двоюрідна сестра. Тобто жінки, які виїхали, проживають зараз тут на Черкащині поряд, або знімають якесь житло, або їм наші державні органи надали житло, або проживають в гуртожитках. І вони просто приходять це зробити разом. І це теж якийсь варіант такий психологічної підтримки в тому числі. Тому що це фактично як така позитивна якась жіноча аура, яку просто ми стараємося надати своє тепло тим, хто цього потребує. Пані Олю, у вас у руках досить цікава книжка, посібничок, можна прямо так сказати. Я б хотіла, щоб ви зупинились на презентацію цього видання окремо, тому що я, гортаючи його, навіть для себе, навіть що я часто спілкуюся з лікарями, спілкуюся з вами, багато чого нового там дізналась. Я думаю, що нашій аудиторії буде досить корисно знати, що це за видання, де його можна взяти і чим там обов'язково треба скористатись. Насправді, це видання також було підготовлене в кінці березня, на початку квітня групою таких авторів-благодійників, тому що його готувала наша українська секція Ротарійського лікарського міжнародного товариства. Три доктори наук, професори зібралися. Це представник Ротарійського клубу Ужгород-Скала Богдан Миронович Мицода, завкафедра акушерства і гінекології Ужгородського медичного університету. Це Ганна Кожина, завкафедра психіатрії факультету Харківського медичного університету. Також я. І ми просто зробили таке видання для жінок, яке називається «Підготовлені з урахуванням воєнного стану». Тому що дійсно за рахунок того, що жінки з дітьми фактично виїхали з своїх домівок, вони часто знаходились в стресі, багато з них хто були вагітні. Була необхідність надати просто якісь такі певні прості, досить прості такі звичайні рекомендації доступною людською мовою, для того, щоб жінка знала, що робити, чому так відбувається, чому якісь вона відчуває такі негаразди зі своїм здоров'ям, якісь функціональні розлади, щоб вона розуміла і не боялася хоча б цього і знала, в якому напрямку діяти, коли звернутися необхідно до лікаря, на що звернути увагу, що вона в умовах дійсно військового стану під час бомбувань, під час якихось ракетних обстрілів, під час переїздів, що вона може сама зробити, якщо в неї немає можливості звернутися за медичною допомогою. В тому числі тут були посилання на і зараз існуючу психологічну лінію підтримки, яка підтримує дуже велика кількість лікарів, психіатрів, психотерапевтів за допомогою, в тому числі міжнародних організацій, ротарійських і неротарійських фондів. І от таке видання у нас, власне, під час консультації в евакуйовані жінки також отримують, в тому числі і щоденник психологічний, який так само наш Ротий клуб підготував до видання разом з видавницею Юлією Чабаненко, її книжковою маестро організацією. І роздаємо в тому числі розмальовки дитячі, які часто досить наприємно навіть приходять жінки з дітками маленькими, да, і от для того, щоб їх трошки зайняти, ми
даємо. І це також наше тепло, це також наші варіанти підтримки наших, ну, фактично, гостей. Мені б хотілося все-таки, щоб пролунали у нашій програмі практичні поради. На що ви, як лікарка-гінеколог-онколог, радите обов'язково звернути жінці увагу саме в цей воєнний час? Ну, звичайно, жінки, які вже є вимушено переміщені особами, вони повинні знайти свого сімейного лікаря. Тому що на сьогодні велика кількість медичних послуг можна отримати безоплатно, тому що їх надає в різних пакетах медичні заклади, які співпрацюють з Національною службою здоров'я України. І, звичайно, жінки не всі залишаються на Черкащині, хтось переїжджає далі. Але вони повинні розуміти, що, звичайно, ну, відвідати лікаря-гінеколога обов'язково раз на рік, провести ультразвукове дослідження молочних залоз, щитовидної залози, органів малого тазу також дуже важливо для профілактики або вчасного виявлення тої ж доброякісної патології і її лікування, щоб вона не перейшла в злоякісну. Мамографічний скринінг, гінекологічне обстеження, а воно надається у нас в Україні безоплатно при наявності направлення електронного від сімейного лікаря, можна проходити і повинна кожна жінка 40-річного віку раз на 2 роки для того, щоб убезпечити себе від виникнення задетлених форм раку молочної залози. І ці обстеження так само є необхідність проходити вчасно. Я знаю, що у вас є бажання звернутися до черкащанок, до гостей нашого міста. Можете зараз цим скористатися. Ой, шановні жінки, звичайно, на плечі української жінки ще з козацьких часів було покладено дуже багато, як і зараз. Тобто нічого не міняється, продовжується фактично 400-річна історія боротьби за свободу та незалежність України. От. І жінка в цьому випадку, як охоронець своєї родини, як надійний тил чоловіка, в тому числі, який захищає свою державу сьогодні, або в Збройних силах, або в територіальній обороні, повинна бути здоровою і дбати про своє здоров'я, і намагатися все ж таки приділити собі час, вчасно звернутися до лікаря, відвідати сімейного лікаря, слідувати його порадам, які він надає, і співпрацювати для збереження свого жіночого здоров'я своїм довіреним лікарем-гінекологом. Тому, шановні жінки, будьте здорові, щасливі, вперед до перемоги, разом, а потім до розбудови. Я щиро дякую за розмову, дякую за поради, за побажання, і також звертаюся до наших глядачок. Бережіть себе, де б ви не були, чи на війні, чи вдома, від жінки дуже багато залежить, адже вона, ми пам'ятаємо, шия, яка крутить мудрою головою. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей. Дякую, пані Оля, за таку цікаву зустріч. Дякую за приємну розмову. Слава Україні, героям слава. Слава Україні.